Відбірковий етап Чемпіонату України з футзалу серед команд дівчат 2007-2008 років народження відбувся 26-27 жовтня у фізкультурно-оздоровчому комплексі дитячо-юнацької спортивної школи Михайла Мам'яшвілі. У боротьбі за вихід до фіналу змагалися 4 команди. Дитячо-юнацька спортивна школа футбольного центру «Барса» міста Суми, дитячо-юнацька спортивна школа «Волна Тесла-2» міста Харків, комплексна дитячо-юнацька спортивна школа «Олімп» міста Славутич Київської області, а також господарки змагань. Конотопська США Михайла Мам'яшвілі. Вони зіграли між собою в одне коло. Футбольним баталіям передувало урочисте відкриття. Шановні дівчата, я представляю вам наших сьогоднішніх гостей. Любов Дубовик, керуючий справами виконавчого комітету Конотопської міської ради. І Сергій Євтаченко, завідувач сектора фізичної культури та спорту Конотопської міської ради. Я надаю слово для привітання Любов Іванівні Дубовик. Доброго всім спортивного дня. Вітаю юних спортсменів нашого міста і гостей нашого міста, також тренерів всіх інших гостей. Вітаю з початком сьогоднішнього відбіркового етапу Чемпіонату України з футзалу серед команд дівчат. Бажаю всім, звичайно ж, перемоги, сили, витримки. І нехай переможе найсильніша команда. Дякую. Отож, відбірковий етап Чемпіонату України з футзалу серед команд дівчат 2007-2008 років народження, спортивного сезону 2021-2022 років оголошується відкритим. Хочу вас привітати в нашому місті, побажати успіхів. Нагадую, що дані змагання проходять під час карантинних обмежень, так що майте на увазі це. І хай переможе найкращий і щоб було без травм. Дякую. Дякуємо всім за увагу. Ще раз нагадаю, що дані змагання проводимо в червоній зоні міста Конотоп зараз знаходиться, тому без глядачів, але згідно постанови ми маємо право на проведення змагань, які внесені до єдиного календарного державного плану спортивних змагань України на 2021 рік. Тому, шановні судді, шановні спортсмени, шановні представники, вдалих вам ігор! У першому турі «Олімп» не залишив жодної надії на успіх «Барсі», перемігши сум'янок з рахунком 8-1, а харків'янки майже з таким самим рахунком 8-2 перемогли господарок. Ось тільки звитяга виявилась сумнівною. За команду Харкова грала незаявлена гравчиня. Тренери харківської команди цей факт заперечують, мовляв, на поле вона не виходила. Але остаточний вердикт стане відомий пізніше, як і розташування команд у турнірній таблиці. Згідно з футбольними правилами, за участь незаявленого гравця команді зарахують поразку. Наступного дня конотопська команда розгромила «Барсу» 6-0, проте поступилась «Олімпові». Саме дівчата зі Славутич стали переможницями турніру. Друге місце посіли харків'янки на третьому господарки турніру. Проте, як вже зазначалося вище, турнірна таблиця у випадку доведення участі у грі незаявленій гравчині може зазнати певних змін. Перемогти господарів завжди дороговартує. Як вам вдалося зробити? Нам вдалося завдяки командній роботі та дружньому стосунку команді. Ну, а свою роль як капітана ти додаєш до цього чи ні? Так, мабуть, як капітан я організувала команду. Ми змогли перемогти господарів. Зрозуміло. Які задачі ви ставили перед турніром для своєї команди? Грати з командою та бути командою на полі. Ти давно займаєшся футболом? Третій рік. А чому такий, на перший погляд, не жіночий вид спорту? Тому що
так подобається. Подобається. В майбутньому чого мрієш досягнути в футболі? Мрію грати за першу команду. На стадіоні «Локомотив» дитячо-юнацької спортивної школи Михайла Міашвілі пройшов відкритий футбольний турнір «Кубок пам'яті друзів». Організаторами турніру виступили громадська організація «Спілка ветеранів війни, праці та органів правопорядку», керівник Дмитро Іванович Ярмак, громадська організація «Федерація футболу міста Конотоп», голова Кирій Олександр Вікторович, дитячо-юнацька спортивна школа Михайла Міашвілі, директор Тамара Михайлівна Паламарчук та ветерани спорту Конотопської міської територіальної громади. Турнір мав на меті вшанування пам'яті футболістів, яких уже, на жаль, немає з нами. На початку змагань учасники турніру вшанували їх пам'ять хвилиною мовчання. Участь у змаганнях взяли команди з міст Борзна, Кролевець та дві наші команди з міста Конотоп та ветеран Конотопщини. Квартет учасників визначив переможця, зігравши між собою в одне коло. Вже після другого туру доля першого місця була вирішена. Міська команда, перемігши ветеран Конотопщини 2-1 та команду Кролевця 2-0, достроково стала переможницею турніру, оскільки дві гри перших двох турів закінчились нічию. В останньому турі переможці не спочивали на лаврах, а здобули очко, зігравши в нічию 1-1 з командою Борзни. Найбільшу перемогу в турнірі здобули в останньому турі ветерани Кролевця, перегравши з рахунком 5-2 ветеран Конотопщини. Це принесло нашим північним сусідам друге місце. Нагороди за третє місце отримали ветеран Конотопщини та команда міста Борзна. Також організатори вручили низку індивідуальних призів. Далі за традицією пряма мова від капітана переможців та приємні хвилини нагородження. Турнір – це вже другий, і рік назад не вийшло у Конотопської команди, ні одна команда не зуміла щось зайняти, не перше, не друге. А в цьому году ми зібралися, дві команди, і команда «Порт», ветерани. Зібралися і виграли цей турнір. От пам'ять наших друзів, яких вже з нами немає. І думаємо, що цей турнір вже приживеться в Конотопі і кожен рік буде відбуватися. Шановні учасники змагань, закінчився наш турнір пам'яті друзів. Всім дякуємо за те, що прийняли участь. Я думаю, всі будуть отримати задоволення, вшанували пам'ять тих людей, які в результатах змагань визначились переможці. Третє місце нагородиться команда міста Борзна. Яке? На четвертий тайм його випускаєте. На п'ятий тур. Мужчини, ко мне. Мужчини, є в нашій команді? Є. Дайте капітану Федорі. Коля, я Амір. Я не розвірував, я ж не ожидав. Повтор. Кому розкажу? Праська, ну що тебе наділи? 8 медалей. Забирайте ще медалі. Водій, будь ласка. Ну, давай, що приглашати. Ну, все, давай, все подходить. Ну, подошли все, що ви стоїте? Спасибо. Хватит? Раз. І перше місце дана команда в порт. Місто Конотоп. Вітаємо з перемогою у турнірі пам'яті. Кубок вручає дружина Грязєва Людмила. Дружина футболіста.
Антон Александрович. Ребята, проходите. Сын Александрович. Я хотел настоящую медаль найти. Рыбы, понимаешь? Запутала куда полностью. Держи. Саня, давай. Не где я получил. Давай, Сергей Николаевич. Виктор, давай. Саныч, нас сегодня сфотографируем, что сих пор. Нагружуем кращих божьей команде. Команда «Порт», Сергей Александр. Сьогодні день народження. Привет, Александр. Турніру червень Сергій. Так же ви Саня, так є два помоги чому. Дивіться, віка, Саня. Тримай там. Спасибо. Глядацьких симпатій. Ладун Олександр. Больше женщины принимали решение, чтобы тебя дать этот приз. Самый лучший наш, самый надежный товарищ. Шановні ветераны, от нашего имени просим дружини Грязева. Были Грязеви. Не протекает. Я вот. Ще у нас є шановні футболісти, користуючись такою нагодою, хочу вас привітати з гарним турніром. Дивлячись на вас, просто радіє душа, що ви такі молоді, задорні, і хай вам дає Бог здоров'я, щоб ви нас наступному році і кожної суботи конотопські футболісти грали в цей чудовий вид спорту. У нашому місті нещодавно була така подія, автор книги Віктор Сидоренко випустив свій шедевр, і до цього причасні люди, які зараз є на стадіоні. Це Віктор Михайлович Фоменко. Де він є, Фоменко? Будь ласка. Ветеран нашого спорту. І Фесенко Юрій Іванович. Дякую.